Хронічний біль є широко поширеною проблемою у всьому світі. Проте ми здебільшого не усвідомлюємо, яка кількість людей страждає від хронічного болю. Насправді, кожний п'ятий або приблизно 1,5 мільярда населення земної кулі страждає від хронічного болю. Це може бути біль у спині, головний біль або післяопераційний біль, і навіть біль без органічної причини. Хронічний біль може мати негативний вплив на майже кожен аспект життя – роботу, стосунки, самооцінку та емоційне благополуччя. Тож сьогодні я хочу розповісти про найбільш сучасні погляди на хронічний біль, зокрема психологічні аспекти і методи контролю больового синдрому. Біль – це нормальна реакція нашого організму на травму чи хворобу. У такий спосіб наш організм каже нам, що щось не так. Коли наше тіло загоюється, ми зазвичай більше не відчуваємо болю. Але якщо біль не зникає або повертається і триває понад 6 місяців, ми називаємо його хронічним болем. Хоча біль може бути непостійним, він є домінуючим фактором життя багатьох хворих на хронічний біль. Нерідко трапляється так, що інтенсивність і тривалість хронічного болю непропорційна тяжкості травми, а деякі фізичні ушкодження навіть не супроводжуються больовим відчуттям, наприклад, бородавки. А ще є біль без травмування. Наприклад, у вас може боліти голова, навіть якщо ви не вдарилися головою. Це тому, що біль – це не тільки фізичне відчуття, а й емоція, яка проявляється в певному контексті. Кожне відчуття болю сприймається і переробляється мозком. Який саме біль ми відчуваємо, залежить від кількості уваги, яку ми йому приділяємо, і стресу, який ми переживаємо в цей час. Чи очікуємо ми біль, чи боїмося ми його? Якщо так, то ми будемо відчувати біль. Наукові дослідження виявили, що біль інтенсивніший, коли ми очікуємо його. Ми несвідомо перешкоджаємо природним процесам знеболення в нашому головному та спинному мозку. Це також стається, якщо ми думаємо, що біль посилиться. Отже, негативні очікування спричиняють більшу секрецію речовини холецистокініну. Це речовина, яка полегшує передачу болю. Ті люди, які занадто зосереджуються на своєму болі і хвилюються через нього, відчувають біль сильніше. Вони постійно звертають увагу на відчуття у своєму тілі. Також вони бояться, що з ними станеться щось погане і думають, що нічого не можуть вдіяти, щоб почуватися краще. Вони також часто бояться рухатись, бо мають хибні уявлення про біль, думаючи, що якщо болить, то треба полежати й менше рухатися. Розвивається надмірний і ірраціональний страх рухатися, кінезіофобія. Люди стають пасивними, їхній фізичний стан дедалі гіршає і виникає інвалідність. Отже, людина, яка уникає болю, потрапляє у замкнене коло. Тому що якщо ми намагаємось протистояти болю, не боячись його, ми зцілюємось. Але якщо ми уникаємо біль, ми стаємо надмірно пильними і погано відновлюємось. Біль може остаточно змінити нервові сполучення в нашому мозку. Це може спричинити тривожні розлади, депресію та когнітивні проблеми. Сканування мозку показало, що це пов'язано зі зміною об'єму певних больових центрів у мозку. Поєднання різноманітних чинників та обставин спричиняє відновлення, і біль зникає або ж він стає хронічним. Цими чинниками є причина хронічного болю, контекст, у якому проявляється біль, і особистість людини. Наукові дослідження підтверджують ідею про те, що біль може стати хронічним, якщо нейронні ланцюги, якими передається біль, запам'ятовують цей біль. Уявіть, що ви обпекли палець. Сигнал болю від нервових клітин вашого пальця надсилається до нервових клітин спинного мозку, а звідти інформація передається до мозку.
Саме обробка цих імпульсів у мозку змушує вас відчувати біль і відсмикнути палець. У разі хронічного болю ці імпульси про біль посилюються, оскільки вони піддаються процесам навчання на молекулярному рівні. Це називається молекулярним механізмом зберігання довгострокової інформації. Наскільки міцна ця пам'ять і як довго вона зберігається, залежить від складних механізмів, зокрема від синтезу кількох білків. Але якщо ви раптово припините приймати знеболюючі препарати, це може викликати неконтрольований біль. Це також може статися через інтенсивний або тривалий механічний або термічний біль. Приміром, унаслідок інтенсивного перегрівання або пошкодження нерва в результаті операції. Післяопераційний біль не лише дратує і є неприємним. Якщо його не лікувати належним чином, іноді він може стати хронічним. У цьому випадку розвивається підвищена чутливість нервових клітин або нейронів, які передають больові подразники. Утворюється так звана больова пам'ять. Хоча пацієнт перебуває під наркозом, його нервові клітини стимулюються операційним втручанням і можуть залишатися дуже активними після завершення операції. Анестезіологи використовують високі дози морфіну. Таке знеболення ефективно в даний момент, під час операції, але іноді воно має протилежний ефект у довгостроковій перспективі. Якщо пацієнту доведеться робити повторну операцію, його біль лише посилиться. На сьогодні анестезіологи намагаються зупинити передачу нервових імпульсів, використовуючи місцеві анестетики в поєднанні з заспокійливими або додаючи ліки, такі як кетамін. Внаслідок цього дозу морфіну можна знизити. Другий механізм післяопераційного болю є наслідком самої операції. Іноді лікар пошкоджує чутливі нерви, які можуть реагувати ненормально і спричинити біль. Цей тип болю називається невропатичним або нервовим болем. Нервовий біль можна лікувати медикаментозно. Наприклад, певним типом ліків від епілепсії або антидепресантами. Якщо лікарі не можуть допомогти подолати хронічний біль, психотерапія може допомогти полегшити хронічний біль. Гіпноз є ефективною немедикаментозною терапією для зменшення болю. Якщо людина регулярно практикує гіпноз, ланцюги болю в мозку змінюються і біль зменшується. Тривала регулярна практика самогіпнозу є запорукою успіху. Чим більше ви практикуєте, тим ефективніше ви можете вплинути на свої больові відчуття. Я вже опублікувала на своєму каналі сеанс гіпнозу від болю. Когнітивно-поведінкова терапія є ще одним методом лікування хронічного болю. Вона ефективна у разі тривожності та депресії, що виникають внаслідок хронічного болю. Пацієнти можуть навчитися краще справлятися зі своїм болем. Когнітивно-поведінкова терапія допомагає змінити спосіб мислення та уявлення про біль, а також поведінку, спрямована на підвищення витривалості та більш ефективне управління власними емоціями, які спричиняють і посилюють біль. Зокрема, значна увага приділяється такій недієвій стратегії поведінки, як уникнення й негативним переконанням. Тому що якщо ви відчуваєте біль і сприймаєте його як загрозу, ви будете відчувати тривогу. Модель уникнення страху описує, як пацієнти з хронічним болем можуть страждати від болю сильніше в результаті такої поведінки, як уникнення. Ця поведінка керується страхом. Негативні переконання про біль та його наслідки можуть викликати почуття страху, пов'язані з болем, а також уникнення повсякденної діяльності, обмеження фізичної активності тощо. Внаслідок цього помилкового уявлення люди уникають будь-яку діяльність, що спричиняє біль, і зазвичай переоцінюють негативні наслідки цієї діяльності. Вони думають, що це їм нашкодить і що біль лише посилиться і стане нестерпним.
Зі свого боку, уникнення спричиняє зниження фізичної кондиції, посилює почуття безсилля та депресії. А от біль не зникає або навіть посилюється. Когнітивно-поведінкова терапія допомагає розірвати це порочне коло уникнення болю. Тому що якщо ви не маєте катастрофічних думок, коли відчуваєте біль, ви швидше одужаєте. Ефективні стратегії подолання болю не направлені на зменшення інтенсивності болю, а на підвищення переносимості болю. Дієвими компонентами терапії є тренування відволікання уваги від болю, вправи на розслаблення, самогіпноз, майндфулнес, пошук правильного балансу між активністю та відпочинком тощо. Якщо пацієнт не вірить у те, що він чи вона може змінити свою поведінку, ніяка терапія не дасть результату. Безнадійні пацієнти, що страждають від хронічного болю, у постійних пошуках остаточного методу полегшення від болю. Вони ходять до різноманітних лікарів, цілителів і вживають занадто багато ліків. Але якщо ви з усіх сил намагаєтесь не думати про свій біль і не відчувати його, ви відчуєте його за максимумом. Вас охоплять всілякі негативні почуття і катастрофічні думки. Тому головна мета терапії хронічного болю – не зменшити симптоми, як це вважалося раніше, а навчитися приймати біль. На цій ідеї ґрунтується психотерапія, яка називається терапією прийняття та відповідальності. Її девіз такий – не чекайте, поки все зміниться на краще, щоб робити те, що ви хочете. У майбутньому я обов'язково розповім про цю терапію. Деякі пацієнти із хронічним болем також можуть дістати користь від методів лікування, що використовуються при посттравматичному стресі. І це не дивно, оскільки виявлено нейробіологічну схожість між пацієнтами з хронічним болем і пацієнтами з посттравматичним стресовим розладом. Тому ІМДА може допомогти пацієнтам із хронічним болем. Через неперероблену травму в організмі виробляється більше гормонів стресу. У результаті лімбічна система мозку, пов'язана з емоціями, стає надмірно активною. Тривалий хронічний біль також характеризується підвищеною мозковою активністю в лімбічній зоні. ІМДА знижує активність лімбічної системи. Усі згадані методи терапії мають одну мету – надати пацієнту відчуття контролю над його тілом, здоров'ям і життям загалом. Мета полягає не в тому, щоб зняти біль, адже це часто неможливо, а в тому, щоб зменшити біль і покращити якість життя. Метою може бути навчити людину по-іншому переживати біль, стати більш активними та зосередитись на важливих для неї речах у житті. Я сподіваюся, що це відео вам сподобалось і ви дізналися щось нове. Тож підтримайте його вподобайкою, підписуйтесь і діліться цією інформацією з тими, кому вона може знадобитися. Щиро дякую, що залишалися зі мною. Побачимось наступного разу.